закликаємо обговорення кандидатури на посаду директора Новинської шахти номер 10 Жишкіна Сергія Григоровича. Зараз ми створюємо нові робочі місця. За два місяці прийнято на шахту 16 людей. Це машиністи підйому, електрослюсарі, горноробочі. І кожна людина повинна прийти на шахту і відчувати себе комфортно. Шахта не буде прибутковою. Шахта буде збиточною на 120 мільйонів гривень на рік. 120 мільйонів. А якщо ми незначними затратами запускаємо ще одну лаву ПН-7, затрати різниця вместе з горними роботами і обладнанням всього 400 мільйонів. Це небагато. І шахта становиться прибутковою. На першому році прибуток невеликий, тому що реалізація на оборудовання дуже велика. У нас виходить за рік прибутку 500 тисяч гривень. Які запаси вугілля, яка кількість персоналу планується на період і потужність, вже ви сказали? Я відповідаю, запаси вугілля 37 мільйонів тонн. 37 мільйонів тонн. Промислових у нас зараз виведено 34,5 мільйона тонн. 750 тисяч тонн – наша проєктна потужність. На виході у нас буде 70% товарної продукції. Якщо у нас буде одна лава 450 тисяч тонн в рік, то у нас буде персоналу 1080 людей. А якщо у нас буде на дві лави 1363 людей. Наша продукція, ви знаєте, як не странно, вона високої якості була. Це у нас, ні, я правда, у нас показники самого товарної продукції буде високі. У нас виходить, що ми кожен рік, от тільки приходить Новий рік, і ми весь час виходимо на трасу і добуваємося свої кошти. Просто як ваше бачення фінансування, чи як ви зможете це змінити, щоб ми не ходили, ми хочемо просто працювати. Враховуючи недоліки фінансування на початку бюджетного року, вже сьогодні створюється необхідний запас матеріалу та обладнання та акумулювання коштів для стабільної роботи підприємства в цей період.